Однією з родзинок даної квартири є великий коридор. Ходімо, покажу. Дивись, яке гарне дзеркало. Для тих, хто любить мінімалізм, ручки Гола – найкраще рішення для вашої шафи. Тут реалізовано 3 відкривних створки з 2 ручками. Тинь, тинь і дана дверка відкривається після відкриття першої двері. До речі, шафи гупають – це також одна з вимог нашої замовниці. Вона ненавидить доводчики, тому ляпання шаф – це її улюблена справа.